колона сформувалась на території частини. Вулицю Великоморську перекрили поліцейські. Маршем артилерісти крокують під акомпанемент військового оркестру. Музиканти або грають композиції, або просто барабаном відраховують такт для кроку. Великою морською колона дійшла до Артилерійської, нею ж до Спаської, Спаської до Соборної. Після чого військові вишукувались на Адміральській, тут доповідь командування. Ротація тривала 8 місяців, бойове завдання виконували понад 1000 військовослужбовців. Підрозділи 406-ї бригади дислокуються в 5 містах. У Миколаєві найчисельніший, говорить командир бригади Андрій Шубін. З поставленням завданням справились в повному об'ємі. Всі завдання бойові, які були поставлені, бригада виконала повністю. З честю, достоїнством повернулися без жодних втрат. Місту ми хотіли показати, що ми в місті є, що ми місто підтримуємо і що ми є та потужна сила, яка завжди зможе захистити в цілому весь наш український народ. 10 місяців тому 38-річний старший матрос Володимир Коржовський за контрактом вступив до лав Збройних сил України. 8 з них провів у ротації, забезпечував безперебійним зв'язком підрозділи бригади. Ні, не вагався, я раді цього сюди прийшов, щоб їхати на війну, щоб допомагати своїм, боронити свою державу, скажімо так. Так, додому, звісно, да, звичайно, сумував, ну, але ж долг є долг. З військовими провели декомпресійні психологічні роботи. Декомпресія проводиться для того, щоб дізнатися, скільки було психологічних втрат. У нас, дякуючи Богу, психологічні втрати відсутні. Морально-психологічний стан військовослужбовців в подальшому дозволяє виконувати завдання за призначенням. З нагоди повернення бійців та до Дня захисників та захисниць України в театрі на військових очікувала творча програма та нагородження. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.